Вітаю! У часи війни ми намагаємося бути опорою для інших. Особливо, якщо нашої підтримки потребують діти. Але згадайте правила безпеки у літаку. Спершу надягніть кисневу маску на себе, а потім на дитину. Отож, сьогодні поговоримо про ментальне здоров'я, а саме про ментальне здоров'я вчителів. Як зрозуміти, що ваш психологічний стан потребує додаткової уваги? Ви спите і їсте надто багато або надто мало. Вам складно взаємодіяти з іншими людьми. Хочеться відсторонитися. Бракує енергії. Важко займатися звичними справами. Ви відчуваєте апатію і нічого не приносить задоволення. Ви легко дратуєтеся, засмучуєтеся чи розчаровуєтеся. У вас часті перепади настрою. Як допомогти собі? Почніть з думок. Протягом дня у вас виникає безліч думок. І більшість із них автоматичні. Тобто з'являються спонтанно. У стресових ситуаціях вони переважно негативні. Спробуйте відловлювати негативні автоматичні думки. Наприклад, ви перебуваєте з класом в укритті під час повітряної тривоги. Одна дитина почала панікувати та не може заспокоїтися. Ви схвильовані, і у вас промайнула думка. «Я нічого не можу вдіяти!» Від цього ви цілком могли відчути сильне розчарування та розгубленість. Але чи справді це так? Проаналізуйте, що дійсно залежить від вас, і що ви можете зробити саме в цей момент. І не забувайте про самопідтримку. Подумайте, звідки ви берете сили? Що вам допомагає працювати зараз? Що приносить радість? Внутрішні опори – це саме те, що допомагає нам триматися і відчувати сенс роботи та життя. Далі навчіться казати «ні». Право говорити «ні» та звертатися по допомогу є важливими складниками асертивності. Це слово означає вміння відстояти власні межі, не вдаючись ні до агресії, ні до невпевненості та пасивності. Перш за все, варто усвідомити, що відмова не означає неповагу. І ви не зобов'язані шукати виправдання тому, що ви комусь відмовляєте. Будьте ввічливими, але впевненими в собі. А ще більше корисних порад та вправ піклування про себе ви знайдете у курсі з психологічно-емоційної підтримки для вчителів та шкільних психологів «Розумію». Переходьте за покликанням у QR-коді, який ви бачите на екрані. І нарешті, коли ви у фазі гострого стресу, заземліться. Тобто виконайте вправи, які допоможуть вам усвідомити, де ви, що робите та навіщо. Наприклад, назвіть предмети довкола себе, зробіть кілька фізичних вправ. Перемкніть свою увагу з кризової ситуації. За покликанням ви знайдете більше корисних матеріалів з психологічної підтримки для вчителів. Пам'ятайте, ваше ментальне здоров'я означає, що ви можете підтримувати і себе, і інших. Бережіть себе